Ветеран російсько-української війни зі Знам'янки на Кіровоградщині отримав звання герой-рятувальник року. Рік тому Андрій Лубенець, ще будучи військовослужбовцем, врятував на місцевому ставку 17-річного хлопчину – сироту, що тонув. Захисник біля водойми відпочивав з родиною. Про приклад доброти та хоробрості, а також почесну відзнаку у нашому сюжеті. Вручили мені 17 вересня на день рятувальника в Києві, міністр внутрішніх справ і голова ДСНС. Ну і був присутній президент Володимир Зеленський. Вони вручили ось цей диплом і це у нас знак пошани. Про своє номінування Андрій дізнався ще у серпні. Великого значення не надав, адже претендентів було чимало. Був приємно здивований, коли саме його запросили на вручення в Київ. Тут саме головне, що це, що я зробив, це врятував дитині життя. Все інше, це нагороди, це не важливо. Що хлопчик живий, що він продовжує жити, навчатися, можливо, щось у нього в житті зміниться на краще. Усе сталося на ставку Копанка в місті Знам'янка у вересні минулого року. Тоді ще військовослужбовець перебував на лікуванні з травмою ноги. Був саме на прогулянці з дружиною та дитиною. Побачив, що на середині ставка тоне хлопчина. Я забув, що нога болить. Просто треба було плити. Дружина кричала, що куди ти поліз. Ну, а я поліз хлопця витягувати. Да, за ногу я не думав, та я забув за неї. Того дня 17-річний Давид разом з друзями вирішив поплавати у місцевому ставку. Я собі почав пливти, судора схватила, почав тонути все. Потім я почав тонути, вони допомагали, питалися мені допомогти. Потім вони поняли, що не допоможуть мені, пішли гукати на допомогу. Не пам'ятаю останні 5 метрів до берега, а так все пам'ятаю. Вже непритомного хлопця з води Андрію допомогли дістати та реанімувати поліціянти, які проїжджали повз ставок. Фактично, якби Андрій не кинувся, не доплив і не тримав його над водою, то ми б взагалі його вже б і не побачили в той час, коли ми приїжджали, так як Андрій героїчний вчинок вчинив. Уламкові поранення тіла та ноги Андрій дістав під час штурму селища Олександрівка Херсонської області. Попали в засідку цих кацапів, розбили нас серйозно, попали там біля БМП, на якому їхали, мене викинуло з БМП. Нога не вилікується, вона тут треба міняти суглоб, але лікарі кажуть, трошки треба почекати. За цей рік чоловік оформив інвалідність, повернувся працювати в школу вчителем інформатики, проходить курс реабілітації. Зустрічаємось якраз після лікувальних процедур. Травма, ну, весь час болить нога, біль, але біль вже звикла, що до неї звик. Не можу я не бігати, не стрибати, тобто важкого носити. Також мені важко, ну, нозі важко. Ну, в принципі, да, я трошки вважаю себе обмеженим в рухах. Зараз Андрій приділяє увагу родині та своїм учням, а ще опікується безпритульними тваринами. Показує світлини кішки з кошенятами, яких забрав додому з військової частини. Ну, не бути байдужими, не тільки люди і тварини також потребують допомоги. Ну, треба бути добрішим і не переступати через тих, хто потребує допомоги. Диплом «Герой-рятувальник року» ветеран планує розмістити в шкільному кабінеті, а відзнаку – на військовому кітелі. З Кіровоградщини Олена Бринза, Роман Круніч, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.